На один день Рівне стало столицею стилю, краси та моди. Адже навчальний центр студія «Дольче Віта» втретє організувала у нашому місті чемпіонат перукарського мистецтва та нігтєвої естетики «Бурштинові зорі». У конкурсі змагалося більше сотні учасників з Рівненської, Львівської, Хмельницької, Київської, Одеської та навіть Харківської областей, як юніори, так і досвідчені майстри. Свою вправність вони демонстрували у кількох десятках номінацій. Визначали ж кращих з кращих досвідчені судді, провідні майстри міжнародного класу, призери чемпіонатів України, члени Асоціації перукарів нашої держави. За їх словами, обрати декількох переможців надзвичайно важко, адже рівень рівненських майстрів дуже високий. Рівень не відстає, Рівного не відстає. Я думаю, що не відстане ніколи, тому що, як ви самі бачите, що майстри готові робити і робити красу все більше і більше. Компанія «Естель Україна» вже є традиційним спонсором чемпіонату. За словами її директора Олексія Ліканова, подібні заходи дуже важливі для пошуку нових талантів. Важливо, щоб кожен майстер, кожен парикмахер міг показати свій талант. Щоб сьогодні відкрились нові таланти, зажглись нові зірки. Я думаю, що по тим роботам, які ми сьогодні бачили, ми можемо бачити, наскільки міст талантлив, наскільки у нас багато красивих робот, красивих парикмахерів, красивих моделей. Ліда на конкурсі представляє майстрів навчального центру перукарів «Дольче Віта». Нині дівчина з допомогою професійних перукарів та візажистів перевтілилась в образ ангела. Я приймаю участь у колекції, яка називається «Війна і мир». Власне, мені дуже подобається такого роду події. І я беру перший раз. Наприкінці заходу на гостей та учасників чекало видовищне шоу. Кращі з кращих, тобто переможці чемпіонату, отримали не лише цінні подарунки, а й можливість представляти наше місто на чемпіонаті України.